першому діловому новини у студії Вікторія Гаврюшова. Вітаю вас. Антон Геращенко більше не заступник міністра внутрішніх справ. Його звільнив Кабмін, натомість призначив двох нових. Мері Акопян та Богдана Драп'ятого, новий заступник і у міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Посаду отримав колишній заступник генерального директора концерну «Укроборонпром», народний депутат восьмого скликання Мустафа Найєм. Потрапив до списку фігурантів корупційних скандалів. Главу Харківської облради Артура Товмасяна виключили з фракції «Слуга народу». Під час позачергового засідання фракції в Харківській облраді рішення підтримали одноголосно. За інформацією ЗМІ, самого Товмасяна на засіданні не було. Передумова звільненню політика – це підозра від НАБУ у справі про хабар на понад мільйон гривень. За версією слідства, на початку року посадовець у змові зі своїм заступником отримав протиправну вигоду. Натомість обіцяв залишити на посаді керівника обласного комунального підприємства. 22 липня детективи прийшли до Харківської облради із обшуком. Підозри оголосили заступнику голови Харківської облради Андрію Малишу та адвокату, який, за даними слідства, виступав посередником. Обох взяли під варту та визначили суми застав. За інформацією ЗМІ, сам Товмасян викинув у вікно обидва свої телефони, а днем пізніше на позачерговому засіданні фракції запевняв колег у непричетності до справи про хабар. В результаті для затвердження порядку денного у фракції не вистачило голосів. Нацагентство з питань виявлення розшуку та управління активами, що саме стало фігурантом корупційної справи, отримало нового тимчасового керівника. Ним став Дмитро Журовович, який нині очолює управління Північно-Східного міжрегіонального територіального управління АРМА. Деталі дивіться далі. У Нацагентства з питань виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів, новий тимчасовий керівник. На цю посаду призначили Дмитра Журавовича. Нині він очолює управління Північно-Східного міжрегіонального та управління АРМА. Раніше Печерський райсуд Києва відсторонив від виконання обов'язків попереднє керівництво АРМА. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем та привласненні коштів агентства. За даними слідства, посадовці АРМА у змові з адвокатами протягом листопада-грудня 2020 року заволоділи майже 400 тисячами доларів, визнаними речовими доказами у кримінальних справах та переданими в управління АРМА. Тим часом відсторонені екс-керівники відкидають усі обвинувачення і називають такі звільнення політичним тиском з метою зміни керівництва агентства. І планують оскаржувати у суді рішення про їх відсторонення. Звільнити чи залишити? Апеляційний суд поновив дію припису Нацагентства із питань запобігання корупції щодо звільнення Юрія Вітренка з посади голови правління «Нафтогазу». У НАЗК відзначили, що закон передбачає конкретний механізм для виконання припису, а для цього Кабмін має скасувати незаконні пункти 8 та 9, які дозволили Вітренку залишитися на посаді. Питання про незаконність призначення голови правління «Нафтогазу» поповнило стрічки новин на початку літа. У Центрі протидії корупції заявили, призначення відбулося із порушеннями процедури та законодавства. Експерти переконують, екс-урядовець, що протягом року не має права очолювати держкомпанію, оскільки під час роботи міністром енергетики здійснював повноваження щодо підготовки та прийняття рішень щодо діяльності «Нафтогазу» і неодноразово порушував питання про зміну керівництва компанії та членів наглядової ради. Тобто фактично здійснював контроль та нагляд за діяльністю самого підприємства. Аварія на рівне Азоті минула та наслідки приховати не вдалося. Нині Держекоінспекція повідомила, у пробах ґрунту до 10 разів перевищені показники нітратів та азоту. Проби відібрали одразу після викиду забруднюючих речовин із підприємства, а також наступного дня після аварії. Забір проводили із зарахуванням переміщення хмари викиду на 11 пробних майданчиках площею у 100 квадратних метрів методом конверту. Фахівці зазначили, що перевищення показників у ґрунті могло спричинити ще й незадовільне ведення госбдіяльності. Аварія на підприємстві «Рівне Азот» сталася 20 липня. В результаті надзвичайної ситуації стався разовий викид нітрозних газів.
Жертв та постраждалих немає, однак дуже неоднозначно виглядає той факт, що рівне азот у встановленому порядку не повідомив про вибух екстреній службі. Поліція дізналася про аварію із анонімного дзвінка. Велика Британія збільшить фінансову допомогу білоруській опозиції. Про таке домовилася їхня лідер Світлана Тихановська під час поїздки до Лондона. Там завершилося її дипломатичне турне. Підтримати білоруський народ у боротьбі із режимом Лукашенка Тихановська просила в Берліні, Парижі та Вашингтоні. Що з цього вийшло, мої колеги далі розкажуть. Лондон утричі збільшить фінансову підтримку громадянському суспільству Білорусі. Таке обраному президенту Світлані Тихановській пообіцяв прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон під час особистої зустрічі. Щодо нещодавної смерті в Києві білоруського активіста Віталія Шишова Тихановська закликала дочекатися результатів розслідування. Разом із тим, переконана, це не самогубство. Я би сказала, що це злочин, але не можу нічого коментувати до офіційних результатів розслідування. Всі, хто перебуває в Білорусі та вигнанні, повинні дбати про власну безпеку, адже ми вкотре побачили, якщо режим захоче когось прибрати, його не зупиняють ані державні кордони, ані міжнародне право. Візитом до Лондона Світлана Тихановська завершила своє дипломатичне турне. До цього встигла побувати в Берліні, Парижі і Вашингтоні та провести переговори з тамтешніми лідерами. Всі пообіцяли підтримувати прагнення білорусів до свободи і демократії. Між тим, режим Олександра Лукашенка продовжує наступ на опозицію. Багато хто вважає, за смертю активіста в Києві стоять білоруські спецслужби. А днями спортсменка Христина Тимановська отримала політичний притулок у Польщі після того, як її силоміць ледве не вивезли до Мінська прямо із змагань у Токіо. Раніше у травні за наказом Лукашенка в небо підняли винищувач та примусово посадили пасажирський літак Ryanair заради арешту опозиціонера Романа Протасевича. Біда не ходить одна. В цьому переконалися французькі винороби. Навесні їхнє господарство потерпало від аномальних заморозків, потім посадки заливало дощами. Нині через надмірну вологість виноград поїдає пліснява. Оскільки обійдуться погодні негаразди, мої колеги дізнавалися. Французькі винороби рятують свій врожай і підраховують збитки. Цього року виноградники спочатку мокли під дощами, а тепер від вологості переживають навалу плісняви. Максим Тубар – винороб у третьому поколінні. Каже, ніколи раніше не бачив такої біди. Від руйнівного грибку виноград гине на очах. Усе через рясні зливи, що обрушилися на Західну Європу. Щороку в Шампані випадає до 700 міліметрів опадів, але лише за два місяці, коли мала бути суха погода, замість 30 випало майже 300 міліметрів. Пори року помінялися місцями. Виноградники Тубара розкинулися на 5 гектарах, ще 4 зайняті його сусідом. Обидва чоловіка нічого не могли вдіяти, коли їхні посадки заливало водою. Неможливо врятувати все. Ми робимо все від нас залежне, щоб уникнути біди. Та й цього недостатньо. В тунелі виноград не посадиш. Синоптики кажуть, цьогорічне літо було чи не найбільш дощовим за останні 60 років. Натомість торік потерпали від страшної посухи. Одна крайність змінює іншу. Спочатку посушливе літо, а потім надмірно дощове. Як буде далі, не знає ніхто. Наступне літо може видатися цілком нормальним, але цього вам ніхто не скаже. До початку сезону злив були і травневі заморозки. Вони знищили до 30% майбутнього врожаю. Ще стільки ж можуть нині втратити фермери через грибок. А ось на ринок шампанського цьогоріч збитки ніяк не вплинуть. Власники виноградників запевняють, мають достатньо запасів із минулих років. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.ua. Залишайтеся з першим діловим.